Зміни не стосуються лише учасників бойових дій, які й надалі їздитимуть за посвідченнями. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися на центральних зупинках міста, до змін ставляться неоднозначно. Дехто каже, пільгова картка полегшує процес оплати проїзду. Дехто обурюється нововведенням. Та повинен би їхати і по посвідченні. А якщо він, ця людина не проживала в Тернополі, але працювала на підприємстві, що і в більшості випадках, ну то що, забирати в неї таке право? Позитивно. Чому? Тому що зручно карткою. Я вважаю, що це зручно. Я вважаю, що це добре, тому що це унеможливлює різноманітні зловживання. Більшість пасажирів у маршрутках і тролейбусах розраховуються картками. Лише незначна частина – готівкою. Водій одного з автобусів розповідає, мешканці прилеглих до Тернополя сіл часто скаржаться на те, що картки умовно розшаровують населення. Як хто? Є такі, що кажуть, що нас вже поділили. Оті, що у Підгородньому живуть, кажуть, а ми? А нас вже поділили. А я кажу, як поділили? А мене вже чужі. Ну то от зробіть висновок. Кондуктор тролейбуса Марія розповіла, лише сьогодні до обіду мала 4 випадки, коли пасажири відмовлялися платити за проїзд, пред'являючи пільгове посвідчення. Каже, в такому разі повинна викликати поліцію. Просто відмовляється платити за проїзд. А чому? Мотивують тим, що вони мають посвідчення, на якому пише слово «довічно». Ігор Мединський, начальник управління транспорту Тернопільської міськради, пояснює, люди могли б безоплатно їздити з посвідченням у транспорті лише в перехідний період. Наразі майже всі пільговики отримали картки тернополянина, тому тепер безкоштовно зможуть їздити лише з ними. З 19 березня цього року в електротранспорті аналогічно можна пільговикам їхати по пільгах виключно за пільговим електронним квитком, наголошую, персоніфікованим. Службової картки як такої пільгової вже немає і скористатися посвідченням пільговик просто не зможе. Добровольці і учасники бойових дій будь-яких населених пунктів в нашому місті Тернополі користуватися без жодних обмежень. І якщо не має наявності електронного квитка, без електронного квитка, тільки мати при собі обов'язково оце посвідчення. Також Ігор Мединський зазначив, в разі поломки приладу, який зчитує гроші за проїзд, пасажири повинні розрахуватися готівкою. Також додав, що такі апарати ламаються вкрай рідко, а ремонт валідатора триває близько 30 хвилин. Загалом в Тернополі 54 тисячі людей пільгових категорій. Вони можуть їздити безкоштовно у громадському транспорті в необмеженій кількості після 10-ї години ранку. Проте тепер лише за наявністю картки. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.